печері маршрут приблизно 2,5 години забере, гарантовано. Тобто треба файні памперси мати, або на горшок там шансів нема сходити. Два, три, чотири. Ти 27-й. Може бути така цифра? Наш маршрут буде проходити по центральному районі. Можливо, попхаємося десь ось на північ через Чортове Горло. Тут трошки складно, тому треба нам підстраховщиків нормальних. Я. Я спокійний, я врівноважений, я українець, ти найкраще. Світло всі виключено. Назар. Ювелірної цінності він не має. Дзвірка. Дзвірка. Біста. На колінця, збираємося, лагідно посміхаємося, щиро дивимося. Кого? Як тут писок мислить. Я так і забувся. Свій той його трохи вверх підняти. Та як його підняти? Та я б якось руками попросить ззаді. О, о, просочується. Ой, слухайте. О, Боже. Оля, ви якось легко. Я вас вітаю з проходженням такого простенького відносно нашій печері. Це дуже простенький маршрут. А ми чи думали? Познайомчі, пізнавальні такі. Ми йдемо назад, бо тут жарко.